Новий автобусний маршрут з'явився у Кропивницькому. Сполучає він селище Гірниче з Новомиколаївкою. Він не буде відрізнятися від того маршруту, по якому йде 46-та машина. В самому місті, де світофор на Клинцівському містку, 46-та йде направо, ця машина буде їхати по прямій до обласного суду і з правим поворотом виїжджати на Велику Перспективну. З Перспективної по Шевченка автобус повертає під арку. Кінцева зупинка – м'ясокомбінат. Виїхати з селища Гірничого стане набагато легше, особливо вранці, кажуть місцеві. А ви вважаєте, хороший маршрут запустили? Ну, звісно. Який мікрорайон і виїхати, то практично. Утром практично неможливо. Будете на ньому їздити? А, звісно. Та ще ж безплатно, це ж понятне діло, що буду. Не знаю я. Ви знаєте? Ні. А куди йде він? Через центр на Новомиколаївку. На новий маршрут виїхав і новий автобус. Має 25 сидячих місць, разом зі стоячими вміщує понад 70 пасажирів. На новому маршруті 46А наразі лише один автобус. Тут тепло та чисто. Курсує автобус з інтервалом у 1,5 години. Популярністю користуватися, думаю, так, тому що він іде через центр, по-перше, і у нас тут важко з маршрутками. Також по одному додатковому автобусу виїхали на маршрути 111Б, 103 та ще два на 116 маршрут. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.